Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. У Рубіжному відкрили оновлений центр соціальних послуг. В Україні встановлять камери для фіксації порушень ПДР. У Британії введуть податок на фейкові новини. Прес-центр штабу ООС інформує, що упродовж минулої доби ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил залишалася контрольованою. Противник бив по захисниках Кримського, Південного, Новгородського, Опитного, Авдіївки та Мар'їнки. Також неспокійно було поблизу Новомихайлівки, Новоселівки, Лободинського, Гнутового, Широкиного, Павлополя і Водяного. Загалом за минулу добу окупаційні війська 30 разів порушували режим припинення вогню. Як наслідок, один військовослужбовець об'єднаних сил отримав поранення. У Рубіжному після ремонту відкрили центр соціальних послуг, повідомляє «UA/Донбас». Це перший на Луганщині центр за форматом прозорого офісу. Тепер тут немає окремих кабінетів. Усі фахівці працюють на першому поверсі у двох залах, а черга електронна. За одним з нововведень більше відвідувачі не будуть самостійно заповнювати заяви. Замість них це робитиме персонал. Як наслідок, час прийому скорочується до 2-3 хвилин, що дозволяє за день одному працівнику обслужити близько 300 жителів. Зауважу, на ремонт, техніку та меблі витратили більше 6 мільйонів гривень. Гроші надійшли від агентства США з міжнародного розвитку USAID. Крім того, комплексна технічна допомога включала інфраструктурні зміни з прийому громадян, автоматизацію всієї системи з видачі житлових субсидій, а також навчання співробітників стандартам сучасної подачі сервісу та послуг. Після серії смертельних аварій на дороги України планують повернути контроль швидкості та фіксувати порушення на камери. Про це повідомляє «Слово і діло». Так, у 2018 році правоохоронці хочуть запустити роботу 500 комплексів автоматичної фіксації правопорушень, у 2019-му – 960, а у 2020-му – аж 1150. Також більше 300 камер збираються встановити на трасах і залізничних переїздах. За підрахунками, для обладнання системи знадобиться понад 1 мільярд гривень. Однак наразі в Україні ще не легалізований стандарт обладнання для автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху, а без сертифікації його не можна використовувати для притягнення водіїв до відповідальності. Крім того, у 2015 році подібна система вже працювала і зрештою виявилася неефективною. У британській парламентській комісії висунули пропозицію ввести плату за поширення фейкових новин з таких інтернет-ресурсів, як Facebook, Google і Twitter. Про це повідомляє канал 24. На їх думку, це допоможе боротися з недостовірними новинами. Також там планують надати компаніям особливий статус, що передбачає підвищений рівень відповідальності за інформацію, яку вони поширюють. Зазначається, що чинні юридичні рамки не пристосовані до цифрових реалій, які швидко розвиваються. До того ж, члени британської парламентської комісії звернулися до голови Facebook Марка Цукерберга з проханням особисто відвідати засідання та дати відповідь на низку запитань, які наразі залишаються незрозумілими. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.